Чому ця ситуація все ж таки, як на мене, вона, ну, ми її бачимо, на жаль. Є три площини, я би сказав. Перша площина – це економічні інтереси, це економіка, це фінанси, це ті самі 24 мільярди, про які ви кажете, пан Герус каже. І ця, на жаль, питання в тому, що так, досить часто за 25 років і навіть зараз еліта України, вона користувалася стуто економічними питаннями. І в політиці, до речі, я не рахую, що це правильно. Ви пам'ятаєте так званих хазяйственників? Хазяйственники. Щось там десь пересунути, потім собі в карман положити трохи. Це філософія мислення, це радянська. Потім над цим стоять політичні інтереси. Але мілкі, ось такі політичні інтереси, якихось партій, якихось лідерів, які хочуть піднятися на горбу в одного та в іншого, піти в опозицію, щоб стати потім владою і таке інше. А ось над цим стоять національні інтереси, інтереси України. І я, мені здається, що ця ситуація, яка вскрилася за рахунок блокади, там, ми зараз не обговорюємо, правда, блокаду. Ми бачимо, що в нас за цей рік сформувався, за декілька років, вже новий комплекс проблем, коли ми вважали, що навіть війна, вона змусить, ну, багатьох людей казати про те, що все ж таки національна безпека, національний інтерес – це є пріоритет. Що деякі люди, вони продовжують мислити економічними категоріями, категоріями свого, своєї кишені, чи навіть вигоди економічної, об'єктивної. Але я хочу сказати, що це питання, я не знаю, як на нього відповісти, на жаль. Я знаю тільки, що кожна людина там в парламенті, на вашому місці, кожен громадянин повинен навчитися в цій складній ситуації думати про національний інтерес. І пам'ятати, що Україна, вона понад усе. Якщо ми це будемо пам'ятати, якщо ми будемо об'єднуватися навколо цієї ідеї і сповідувати цей спосіб мислення, що все ж таки там не політика, не економіка, а національний інтерес, який ставить завдання і розуміння національного інтересу нам, політикам, які ставлять завдання економістам, яку схему розробити. Якщо так, ми кажемо про те, що треба платити більше за ринкову ціну на вугілля, щоб перестати бути енергозалежним від Росії, значить це треба зробити. Я би сказав, що це питання до мислення і до відчуття власної відповідальності перед своєю країною, своєю совістю, перед історією. Я не знаю, як це привити людям, але, ну, можливо, питання в тому, щоб чим більше буде людей, які будуть так мислити в нас, це потрібне мислення, тим більше і успішніше буде країна.